Доброго ранку, вітаю вас в ефірі «Ранок музичний». Ми продовжуємо вас знайомити з творчістю наших земляків. І сьогодні мова піде про гурт «Оторваль». Євген Галич – лідер і засновник цієї команди, полтавець, народився у Полтаві. Саме в Полтаві з 95 по 2005 рік він грав у гурту «Круті педалі», ну а потім вирішив заснувати «Оторвальд», зібрав музикантів, через рік вони перебралися до Києва, і саме там почалася їхня бурна музична діяльність. За час існування «Оторвальда» музиканти записали вже 6 альбомів. Сьогодні мова піде про альбом 2014 року, який називається «Ти є». Саунд-продюсером цього диску виступив відомий музикант і лідер бумбоксу Андрій Хливнюк. Ну, зараз і Андрій, і Євген поділяться своїми враженнями від запису альбому, від того, що він має нести усім нам. Одним словом, прошу дати відео з музикантами. Альбом в тобі почався з треку, який запропонувала зробити група Boombox на ляпі Струбіцької. Пісня мала назву «Сочі». І ми якийсь час сиділи на репетиційній базі і думали, як правильно це зробити. На якусь репетицію прийшов Андрій Хливнюк і сказав: «О, круто, мені дуже подобається», заспівав свій приспів, свою частку пісні. І за хвилин 20 вся команда, яка була на репетиційній базі, вона була абсолютно мокра. Одяг був абсолютно мокрий. І ми якийсь час там сміялися і тішилися з того, що настільки всіх сильно вперло робити справу, яку ми почали робити разом. Тому для мене саме «Ти є» починається з каверу на «Ляпі Струбіцької», пісня «Сочі». І потім на якомусь фестивалі ми зустрічаємо Сергія Михалка з групи «Ляпі Струбіцької». Зустрічаємо і кажемо: «Привіт, чувак, типа, ми група «Оторвать», ми робили кавер на пісню «Сочі». Він каже: «О, круто, чуваки, я цю пісню ненавиджу, абсолютно ідіотська пісня, але ви її зробили таким чином, що мені дуже подобається». Ну і коротше, там поспілкувалися і зрозуміли, що рухаємося в вірному напрямку. Відразу після того, як записали «Сочі», так сталося, що вже закралася думка про те, що потрібно записувати повністю альбом, тому що саунд сподобався. Ми вперше відвідали студію Бобіна, а тут така атмосфера, коли ти потрапляєш на студію, то вже йти звідси і там робити якісь записи в іншому місті просто не тягне.
хочеться лишитися, пограти з чуваками, посидіти, попити чаю, випити навіть, можна чогось міцнішого, посидіти на вулиці. Ви зрозумієте, така була пора, літо на вулиці, дуже серйозна, така, серйозна ситуація, яка склалася навколо нашої країни. І всі переживали, спілкувалися під час запису альбому. І мені здається, що деякі треки, які були написані для альбому, саме в цій студії, вони є відображенням душевних переживань всіх учасників процесу. Всіх музикантів групи «Оторваль», звукорежисерів Макса і Боба, Андрія Хливнюка, Льоша Загомонова. Ми всі про це спілкувалися, яким чином, мені здається, червоною ниткою через весь альбом йде якісь переживання всіх учасників процесу. Потім почали писатися, щось грати тут на студії. У нас день ділився на те, що ми прокидалися, їхали зранку на репетиційну студію, грали на репетиційній студії, і потім їхали на студію записувати все це. Привіт, мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст гурту Boombox, і так сталося, що тепер і саунд-продюсер альбому «Ти є» гурту «Оторваль», який був записаний тут, на студії «Бабіна» в Києві, на Подолі, протягом літа і початку осені 2014 року. Далі розкаже і звукоінженер, і хлопці, що використовувалось для того, щоб записати цю платівку. Мені лишається тільки сказати вам, що ми доклали максимум зусиль разом з Женєю Галічем і командою «Оторваль», а також продюсером Олексієм Согомоновим, лейблом музикою для МАЗ і студією «Бабіна», для того, щоб ви отримали максимально, скажімо, чесний звук по матеріалу, який склався. Нам було дуже класно тут працювати разом, і я бажаю вам чудово прослуховування. Для нас «Ти є» – це альбом про відносини між людьми, по-перше. По-друге, звичайно, там багато пісень про кохання, але якщо послухати між рядками, прочитати все, що ми хотіли сказати, в альбомі дуже потужний посил людям, які намагаються щось змінити. І обов'язково кожна людина має знати, що хтось є. Це може бути кохана людина, це може бути твій найкращий друг, який також є. Це може бути мрія, і вона є також. І це може бути велика, вільна країна, в якій ми живемо, вона також є для нас. І немає ніяких інших пір, я маю на увазі. Тобто це не минуле, це не майбутнє, це є зараз. Ми намагалися альбомом «Ти є» дати зрозуміти, що ми поважаємо погляди, мову і почуття людей, неважливо, якою мовою ви спілкуєтесь, неважливо, яку музику ви слухаєте. Якщо вам сподобається, нам буде дуже приємно. Ось так записувався альбом «Ти є». До речі, вже чимало є кліпів на пісні з цього альбому. Ну, а ми сьогодні вам пропонуємо кліп на пісню «Київ Лондон». Такий напівжартівливий кліп, тож приємного вам перегляду «Оторвальд» у музичному ранку.
Це була група «Оторвальд», своєрідна така музична мандрівка до Лондона з Києва, ну і, звичайно, назад. Повертаємося до України, повертаємося до ранку на Алтаві. Ну, а наступний музичний ранок, сподіваюся, ви знову будете чекати, і знову ми вам презентуємо відеороботу від наших музикантів. Тож, на цьому дякую за увагу. З вами був Володимир Голубничий. Хорошого вам настрою. Дивіться «Ранок на Алтаві». Пока!